Цей човен на перший погляд нічим не відрізняється від сотень інших, які курсують каналами Амстердама, та під палубою в нього справжня високотехнологічна начинка, а саме 66 літій йонних батарей усе тому, що це мобільна електростанція, від якої можуть живитися місцеві прогулянкові катери та приватні судна. Тут проходять електричні кабелі, що з'єднують батареї з двигуном, а головне комунікаційні дроти. Так ми бачимо всі дані про роботу батарей і знаємо, чи є десь технічні проблеми. Вже до кінця поточного року в Амстердамі встановлять 100 зарядних станцій для судені з електромоторами, та місто потребує ще й мобільних станцій. Якось ця, замість того, щоб розбудовувати інфраструктуру в місті, де й так бракує простору, краще забезпечити кораблі електроенергією за допомогою пересувних станцій. Це ідеальний варіант для Амстердама. Нині в Нідерландській столиці близько 12 Тисяч прогулянкових катерів, і лише 5% відсотків із них екологічні. З огляду на нову ініціативу міської влади власникам суден із дизельним двигуном доведеться продавати старі кораблі і купувати нові або встановлювати на них електромотори. Модернізація обійдеться в середньому від 4 до 40 тисяч євро залежно від розмірів і об'ємів судна. Та невдовзі суму вдасться відбити. Вважають аналітики. Адже щодня прогулянкові катери працюють в Амстердамі по 14 годин і перевозять на рік мільйони туристів.